Війна для мене почалася навесні 2014 року. Все просто, мій сусід пішов воювати. Я зрозуміла, що війна близько, зовсім поруч. Стало страшно, що вона прийде в мій дім, в моє місто. Не було грошей, не було знань, тільки величезне бажання захищати мир. Ніхто не впорається один, тільки разом ми сила, сила Дніпра. Сьогодні в моєму телефоні сотні нових контактів. Це солдати, офіцери, волонтери, нові друзі. Від нас до війни це в середньому 280 кілометрів. Туди треба доставити допомогу. Майже 50 тисяч кілометрів дороги в зону АТО. Це більше, ніж екватор. Зв'язок між тилом і фронтом – це звичайні люди. Це ви. Бійці вдячні вам за теплі речі та оптику, за інструменти і пиріжки, за каву і дитячі малюнки. Вони вдячні за все. Ми добровільно допомагаємо бійцям. Таких, як ми, називаємо волонтерами. Приєднуйся.